Добрий вечір. Ми з України. Якщо чесно, не хотіла сьогодні знімати. О, лопату залишили, картошку копали. От. Тому що сьогодні у нас відпочинок, день відпочинку. Ми всією родиною приїхали в село. Тобто ми з чоловіком і троє дітей. От навіть старшого витягнули відпочити. Бо і то він сьогодні... Все время ми їхали в машині, поки те все він вчив анатомію. Він у нас лікар, тому ось так, але ми його витягнули. Відпочивали весь день, були на пляжі. Ми приїхали зранку і ось до цього часу вже 7 час, 7 година, 19. От, може вже 19, я не глянула. Ми... Що ми? У нас немає світла. І хочу показати, як ми готуємо їжу. У нас 5 чоловік, треба щось їсти. Якби ми були чоловіком вдвох, то таких питань у нас б і не було б. Висить все. Це все з пляжем. Так. Зараз покажу. Ось так ми готуємо їжу. І ще м'ясо треба так пожарити. Ось таке. Що, нічого не кипить? Картошка, ні? Коротше, накопали картоплі. Варимо. Не знаю, коли воно там закипить. Ось так. А що робити? Газу у нас немає. От теплоту в хаті не розтопиш, тому що, ну, ви самі розумієте. То можна спектися там. От. Тому ось так. Такий відпочинок. Будемо їсти все з цього. З багаття. А так. Діти в хаті. Відпочивають. Ми так накупалися, так. Ми відпочили, як на морі. На піску ми взяли цей парасольку пляжну, всі там матраси, ці подушки, матраси, що плавати, і ці, скажіть, я скажу, господи, круги малим, коротше, все. Все, що тільки можна. Пасочки, відра, лопати. Коротше, відпочивали весь день. Ось, ну, трішки пополивали сьогодні. Таке, там, по-мілкому. Помідорки трохи. Огірочки, трохи капустку, баштан. Таке, діти допомогли. Ось так сьогодні день відпочинку. Думала не знімати, але прийшли, світла немає. Я кажу, що будемо робити? Чоловік каже, зараз. Зараз щось придумаємо. От і придумав. От такі справи. А, ще ж хотіла вам зняти, що сталося з нашою... Ой, упала вишню. Ось, поливали. Картоплі накопали в подилля. Так, зараз покажу. Донька мені каже, у нас впало дерево. Каже, як запало дерево. Ось. Ось таке діло. Завтра, значить, чоловік буде... Ну, повністю дріже цю гілку. Зберемо вишні. Ось такі. Вишеньки. Зберемо і все. Цієї гілки вже не буде. А тут чоловік підставив, вона почала трішечки, бачите, наполягати. Підставив, а сюди не підставив, і вона впала. Вітер був, і все.
Отак. Добрий день, ми з України. Я на городі. Так, дуже багато накопилося роботи. О, сьогодні буду підв'язувати все. Підв'язувати, якщо це про теплицю, то там прибирати пасенки все. І тут, не знаю, зараз буду дивитися. Значить, почну я з синіх. І хочу відразу показати, що у мене тут є. Дивіться. Ось такі вже сині. Так, зараз білий покажу. Дивіться. Це білий баклажан. Ось синій. Ось білий. Ось такі. Такі вже в мене баклажанчики. Ну, на кожному є. На кожному, як бачите. І тут ось такий же гарбуні. І тут на кожному. Тут білий. Ось. Так, там теж білий, я бачу. Зараз подивлюся, може, яке не потрібне листя та якісь пасенки зараз гляну. От, пройдуся по синім і потім піду в теплиці. Бо там повний треш. Отак. Ну що, з баклажанчиками я справилась. У нас дуже сильний вітер розійшовся. Хмари, напевно, буде дощ. І я дуже-дуже поспішаю, щоб це все спіть зробити. Треба було негайно підв'язувати, тому що вітром, бачите, тільки не можна поламати. Так. Ну, а тепер сюди. Тут, ого-го. І так жарко всередині, але я йду в бій. Та-дань! Так, одна сторона в теплиці. Одна тільки сторона. Вітер страшний. От. Щось натягне. Щось воно натягне. Хоча мені похоже на легеньку сахару, якщо чесно. Може це воно і є. Щось там обіцяли, потім не обіцяли. Але мені здається, що це воно похоже. Так, дивіться. Оце з однієї сторони. Це мої помічники. От. Одна сторона помідорів. Це відро. Зверху, дуже зверху. Отак. Там і пасенки. Пасенки є навіть, ось дивіться. Які чудові, різнокольорові. Але він мені не потрібен. Так, і переходжу на цю сторону. Так, ну і втора сторона в першій теплиці. Закінчую вже. Ще залишилось ось чотири помідори і вже все. Вже падає відро, зараз піду висиплю. Вирішила зняти. Ось це. Отака. І отакі от помідорки. Бачите, вже вони, я їх всі порозкривала. Будуть спіти. Отак. Так, ну що, з черіками я закінчила. Ось по цій стороні в мене черіки. Дивіться, які. Покажу. От, всі такі гарненькі. І що, і пішов дощ, і такий дебелий дощ. Дивіться, ще я гірочки зібрала там нижніх внизу. От. І що, сижу в теплиці, чекаю. А що я можу зробити? Так, зараз покажу. Ось, дивіться. Ось такі кісточки, ось, дивіться. Я так думаю, що це сакура. Вони не дешеві, але дивіться, скільки помідорів. Ось. Це сакура. Ого, вітер який. Це ужас. Прозриває мені теплиці. О, ось, бачите, це сакура. 100%. Так, не знаю, буду поки
перечікувати. Головне, щоб мені теплицю не зламало. Отак. Отак я там двері відчинені, тут зачинила. Але я бачу, що їх просто відриває. У мене вже повне відро. А капає, не можу винести, викинути. Не знаю, може, щас вивіжу. От такі справи. У мене ще та сторона. І, навірно, все ж таки огіркову залишаю на завтра. От такі справи. Так, пройшов такий добрячий дощ. Так, але мене це ніколи не зупиняло. Ось ця сторона готова. Дивіться, які помідорки, їх видно. Всі класні. От, прорядила, підв'язала. Все з помідорами. Ну, трошки огірочки там попідв'язували. Кольде. Коротше, з цієї теплиці закінчено. Все добре. Начебто всі помідорки в нормі. От, ось оскільки. Ще згепнеться. Це скільки вийшло листів. Оце так. Вгадайте, де я? А де? На городі. Так. Ось перевіряю, як вчора гарненько все поробила. Так. Огірочки ростуть. Прям гарненькі вже. Клас, так. Пішли далі. Ось тут. Непогано. Помідорки. Так. Ну все. Приступаю до... Ось вони. Які квітки, га? До огіркової теплиці. Тут. Тут ось, дивіться, що. Огірків багато. Зараз приступаю до роботи. Я взагалі сюди залізу? Ха? Може, не треба? Це капець якийсь. Фух, ну нічого. Вперед. Жінка на зв'язку. Так. Показую. Оце половину теплиці я вже зробила. Попускала так. Наскільки змогла. Я на цей ще опущу трішечки. Ось оскільки зібрала відро. Маленьке відерко. Огірків ще таке саме буде. І ось же скільки листів зараз викину. Отак. Дякую. Половина роботи зроблена. Зараз невеличкий передих. Це все віднесу огірки. Викину листя. І знову за роботу. Так, не вірю своїм очам. Я начебто кінчила. Так, дивіться. Ось ще скільки огірків, це вже нове відро. І ось скільки листів. Так, а зараз буде лайфхак від бджілки. Дивіться. Ось у мене ось такі для волосся штуки. Зараз покажу, що я ними тут робила в теплиці. Добрий раночок. Ми з України. Я на городі. Зібрала ось уже кабачечки. Дивіться. Оце так з села приїхала. Це такий привіт в мене на городі. Бачите? Так, були в селі. Вчора приїхали. Я не знімала, там тільки один невеличкий такий момент зняла. Десь відео прикріплю. Не знімала, бо ми всією родиною їздили відпочивати. Було свято Трійця. От, ми відпочивали. Ось так. Значить, зараз буду збирати сині. Зараз покажу, які вже в мене сині. Такі сині. Ось такі є білі. Ну, це ще я не знаю, напевно, не буду чіпати. Хоча він самий нижчий, його треба було б прибрати, тому що він не буде давати розвиватися верхнім.
куди тягнуть. Дивіться, які. О, чудові. Зараз беру, подивимося, що. Що получиться. Так. Так, зібрала сині. Оце скільки в мене вийшло. Буде, знаєте, що сьогодні? Буде смачніша ікра. Отак. Нарешті. Дочекалася. Тому що купляти я не хочу. І ніколи я не купляла його. Так. Що у нас тут? Треба вмикнути полив. Полив щось у мене покрутило листя на помідорах. А це значить недостатньо вологи. І тільки помідори. Ух ти, ух ти, ух ти. І зараз покажу вам, що в мене тут відбувається. Дивіться, жовтенькі черіки поспівають. Ось червоні. Так, і ось. Не знаю, напевно, рожеві. Дивіться, скоро будуть помідори мої. Смачнющі. А так, нарешті, більш немає це. Три кущика в мене такі. Чудові, треба попідв'язувати огірки, ну в мене вже. Бог зна де, чого, куди, що, назад. Давай, давай, давай. Дивіться, огірочки, зараз буду збирати. Зараз буду збирати огірочки, вон вони висять. Красунчики. Я вже хочу, знаєте, що хочу? Хочу малосольних. Дуже. Так що будемо зараз збирати і робити. А ще хочу, знаєте, салатика з помідором. Давай скоріш, давай. Гарненький. Так, фу, жарко дуже. Але що робити? Будемо працювати. Так. Так, тепер йдемо по огірки. Ну, почну отак, спочатку і до кінця. Так, і це перша теплиця. Ось так. Це сорт Кріспіна. Посадила саме раніше я в цій теплиці. І що я получаю? Оце другий врожай тільки. І оце поскільки. Не знаю, під дождем, може вона розійдеться. Там огірочки нав'язалось дуже багато. Але поки що немає, не знаю. Це називається не вгадала з сортом. Більше я ту Кріспіну саджати не буду. Отак. Тому що, ну, результат нульовий. Так. Оце додала ще з цієї теплички. Отакий врожай. Це тільки з помідорних теплиць. Там у мене десь 25 рослиночок десь посаджено. Так. Оце вони тільки починають, вони ж тут самі пізні, там сам, в тій самі рані, але вони ж, бачите, не годяться. А це ось, дивіться, помідорка, який в мене в базилічку виріс. Гляньте, я його підв'язала, і він вже он як зав'язався. Я дивлюся, і мені здається, це бонсай. Бонсай. Так. А тут зараз хочу показати, у мене вже починає сака розпіти. Поспівати. Чи як там? Правильно. Зараз. Ось. Я не бачу, камера передає чи ні. Вони вже буріють. От такі сакура, дивіться. Це ось така. Ось вона. Ось така кість. Ну і тут теж. Що там? Ось така. Вже починають ось буріти. Тут теж, дивіться, ось така. Здоровень. Так. Ці гарненькі. Ці мені дуже подобається, гляньте. Які кісточки. Ось так. Є і ось такі. Більші. Ось, дивіться. Була стільки, що наступила, і оце треба її при цей
прибий, дивіться. Ну, гарнющі ж. Ну. А ось такі, та що таке, падає і все, ну. Треба кілочок взяти. Дивіться, ось такі, це взагалі. Такі, як перев'язані, перетягнуті. Оце їх два кущика. Так, виходжу звідси. Так, додавила з останньої теплиці цугіркової. Це навіть півтеплиці немає. Вже все. Це додала до того, що було. Зараз піду за ще одним відром. Ось так. І оце мій врожай. Отакі справи. А що ще там з села привезла? Капустину здоровену привезла. Вже бурячок. Ще не встигла. Ось буду це раз в селі, буду вже морку копати. Це раз, по-друге, треба вже копати цибулю-часник. Отакі мене чекають справи. Але спочатку мені треба розібратися з усіми огірками. Ну, добре, я насолю хочу малосольних. О, Боже, а далі що робити? У мене два відра вишні, два 12-літрових відра вишні. Мені треба щось зробити з ним, скоріше цього варення, зараз буду. У мене агрус, з агруса компот, от. Що ще? То, значить, слава Богу, нічого. Значить, роботи сьогодні дуже багато. Полив я включила, нехай поливає, і пішла я працювати. А так, ще секундочку вашої уваги. Хочу показати, які в мене огірочки. Ось такі. Не всі зійшли чогось. Ще почекаю, не знаю. Ось тут. Може, ще й вилізуть. Які гарнюні. Ось такі. Це пролікси. І оце основний врожай, який я збираю зараз огірочків, це пролікси. Пролікси з шахти. От. А, бачите, Кріспіна. Не то пальто. В селі теж пролікси. Трошечки там куража. Так що так. Так. Лубрика. Лайфхаки від бджілки. Ось я опустила, да, огірок. От. Ну і він, ви ж бачите, він лягає як хоче. Ну, чорті що. Значить, я беру цей огірок внизу, скручую. А що це я? Бачите, листок не обрізала один. Його обірву. Так, значить, зачіпається під. Скрутила внизу його. Ще не скрутила, не хоче. Зараз листати, який ти диви. От я його скрутила, так от, да? І все одно воно щось мені не подобається, бо воно чіліпається, вітер подує, буде в різні сторони. Що я роблю? Одною рукою неудобно. Я беру ось цю штучку і ось так і продавлю до землі. Все. Зараз покажу. І ось так. І він нікуди не дінеться. Хтось присипає ось ці, от я ні. Я так просто його прикріпила і все. Отак, всі в мене так прикріплені. Зараз покажу, дивіться. Ось. Ось. Всі прикріплені. І будуть триматися міцно, а не мені, знаєте, літати по всій теплиці в різні сторони. Ось так.